порушення законодавства тут не відбулося. Але є інше. Моральна відповідальність тієї людини, яка, будучи депутатом, будучи головою фракції, звернулася до міської ради про викуп цієї земельної ділянки, то це насправді може стати нездоровим прецедентом. Тому що власність сьогодні має дуже багато людей у центрі міста Чернівців. То чому одним ми багато років не надавали, а голові фракції сьогоднішній ми надали це право, навіть не порушуючи законодавство. Це більше моральна відповідальність сьогодні цієї людини, яка хоче це зробити. Ну, а я думаю, історія розсудить.